Слава Україні! Продовжую знімати відео для тих, кого призиває до лав Збройних сил України, або хто тільки там робить перші кроки, кого призвали вже. Ділюсь своїм досвідом, своїми лайфхаками. Сьогодні продовжую розкривати тему, що з собою брати до лав Збройних сил України. І в обов'язковому порядку беріть з собою, тому що сьогодні вже 26 жовтня, діло йде до зими, беріть з собою таку штуку, як баф. Ось так він виглядає. Баф – це така собі трубка з тканини, яку одягають собі на шию. Ось так. Беруть і одягають. Можна ось так, можна опустити ось так. Цей баф я носив десь 2 роки до війни. І коли я пішов добровольцем на війну, 9 березня серед речей був баф. Він був на мені. Він ось такого кольору, вже старенький, зачоганий, але я брав, взяв з собою, і він мені вірою і правдою служив. Тому що баф – це супер штука для того, щоб зберігати тепло. Тому що він облягає навколо шиї і не дає виходити теплому повітрю з вашого тіла. Ви коли застібаєте куртку, у вас тут це герметично і дуже тепло. Він зігріває організм, тіло, торс і зігріває ваше горло. Тому, якщо у вас є баф, беріть з собою обов'язково. Якщо у вас бафа немає, обов'язково купіть. Він недорого коштує, будь-який, тільки не дуже яскравий, купіть і хай він у вас буде. Видадуть вам його в ЗСУ, не видадуть, це вже питання якби таке. Друге, але лишній баф не буває. Я покажу, які ще в мене бафи є. Ось такий в мене баф є чорний, він не зовсім великий, але я не пам'ятаю, де я його взяв. Скоріше за все, це якась волонтерська допомога. Він не дуже довгий, але на флісі тут всередині якась підкладка, теж нормально себе я почуваю в бафі. Ось так одягнув зимою, це супер надійно, супер захищує ваш організм від переохолодження. Ну, скажімо так, допомагає зберігати тепло. Так, ще один баф в мене є, ось такий. Це мені видали вже в ЗСУ, флісовий, повністю флісовий. Тут фліс, тут теж фліс. Легенький. Він мені трішечки не подобається тим, що він широкий, але тут є от затяжка, ви можете взяти і його зафіксувати надійно, затягнути на шиї. Все, супер. А знову ж таки, по функціоналу він такий самий, як попередні бафи, просто він вже такий, знаєте, уставний, скажімо так. І з ним зручно, і з ним тепло. Ось такий баф. І зовсім недавно, ще було тепло, по-моєму, десь середина серпня, можливо, перші числа вересня, мені подарували ось такий баф. Приїхали офіцери неділю на плов, я кожну неділю готую для хлопців плов, вони знають, що смачно, приїхали поїсти, кажуть, от нас завалявся, якщо тобі треба, навіть з таким от лейбом, не знаю, чи це оригінал. Дуже легесенький ось такий, я думаю, на що мені треба, в принципі, ну, але від подарунка, як то кажуть, не відмовляється. І коли похолодало, я став спати в неопаленому приміщенні, збудував там собі будку, в мене на каналі вже про це є відео, заходьте, дивіться. Я в цьому бафі сплю. Я сплю в термобілизні на торс, далі йде футболка, далі йде баф, ось такий, ось так я одягаю, і звичайна шапка спортивна. І в такому вигляді я сплю в спальному мішку. Знову ж таки, для того, щоб зберігати тепло. Тому що спиш, коли без бафа, прохолодне повітря по шиї ходить і відчувається дискомфорт, і відчувається, так казати, відчуття трішки, не те, що тобі холодно, але прохолодно. А з бафом от супер. Тому, ще раз, немає бафа, купіть. Тому що річ дуже класна. Ось така труба з тканини. На сьогодні це все. Якщо у вас є якісь питання по таких різноманітних лайфхаках, по досвіду, пишіть в коментарях. Я по мірі можливості буду знімати відео-відповіді і викладати в себе на каналі. Бувайте!